Всесвітньо відомий саксофоніст Клод де Лангаль у Львові. Саксофон, який зачаровує магією звуку, неспокою і гармонії, атаки і м'якості, натиску і делікатності, жаги і ніжності, сейливої величі та грандіозної краси. Доповнювати казкові звуки буде молодіжний симфонічний оркестр «Інсо Львів», диригент Всеволод Полонський. Концерт відбудеться у Львівській філармонії 1 червня о 19:30. Купуй квитки у касі філармонії та на сайті ticketclub.com.ua. Приходь на концерт, підтримай класичну музику.